Ліштвин Дмитрий, 7 класс, Славянский район, Могилевская область, агрогородок Гіженка, Гіженська середня школа. Ніл Гілевич. Маті. Я заходжу на двор, я кажу їй: «Со святом!» І солою знайомые родные вусны, і беру під руку, і йду з її хату. Дід припічка б'є, дух гарячий капусний. Я гляджу її в очі, що світиться щастям, положу руки сухие, пропахлые зелем, і хилюся до серця, а треба упасти перед його недужним сівой на колені. В очі маті, у довгі зимні ночі, ви над нами веселими зорками зяли, ви у невстерпанной дремоте зліпалися ночі, і все ж усміхалися нам, забавляли. Руки маті, вы в праці не знали принуки, вы носили штогод мозоли, як бобины. Вы ожнили увечері милые руки, сповіваючи нас перед сном голубиным. Серце маті, наш боль був твоїм, не іначе, сором наш ти носила вялізерним гором, кропляш кожної радості світлої дитячої, наповняла тебе, разливалася морем, а теперь одно, на сынка наглядеться, жаль и горечь, и боль мне душу протинає. Як же поздно, як поздно, любимые дети, мы неудячність свою розуміть починаємо.